Доброго ранку, everybody, як каже Борис Джонсон. А я скажу доброе утро, мої дорогі українці. Снова Бомбарбє ТВ. Социальний проект Бомбарбє «Евакуація». Прямые эфиры. Мы с вами, вы с нами. Начинаем наш вторник, как обычно, с гастрономической кулинарной рубрики «Едим не дома». Поехали! Доброго ранку! Мене звати М'якенька Євгенія, це мій чоловік Сашко Зарубій. Так, у нас різні прізвища, але спільна дитина з його прізвищем. Так. І що? І все. Так, а сьогодні у нас у гості завітав хто? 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 Твій тьоска. Мій тьоска? Так. Прекрасна людина, комік, актор, сценаріст. Сашко Станкевич. Добрий ранок. Я вам теж аплодую. Добрий ранок. Дуже радий вас бачити. Ти перший, хто нам аплодує. Так. Ви шикарно виглядаєте. Ну що, Сашко, ми їдімо не вдома. Це ваше життя, що хочете, то й робіть, я кажу, да. Так. Ми готуємо для наших вимушених переселенців, які виїхали. О, а що це за звук? О, бачиш, у нас з'явилася заставка. Так, диви. Ох. Так. У вас дуже багато шоу, у вас є заставка. Так, у нас є заставка, це ж війна. Отже, сьогодні готуємо. Ми до нас зовемо в гості тих, хто готувати вміє. Ми не вміємо. Ми будемо готувати твоїми помислами, але нашими руками. Вашими руками. Бачиш, він з собою на ви. Ти загадуй поки що бажання. Так, так, давай. Так, долар по 8 вже не буде, Жень, не треба було. Та вона загадує, щоб у нас оператор не впав гостями, бо в нього сьогодні голова болить. Отже, що ми сьогодні готуємо? Ну, ми приготуємо бургер. Всі люблять бургери, я теж люблю бургери. Ми будемо готувати бургер. Дома бургер виходить смачніше, ніж в закладах. І тим паче Макдональдси не працюють, наскільки я знаю. Тому будемо робити бургер самі. Тому весело та смачно. Американські, так. Американські. А є інші якісь бургери? Бо все інше, то вже сендвічі, бутерброди, то не бургери. Ну, от мені здається, що кожна країна собі знає. Все, що запихають між булочок, то бургери. Добре, ми будемо сьогодні 5 хвилин розмовляти про те, що запіхують. Поміж булочок. Так, що нам потрібно для бургера? Для бургера нам потрібен фарш, нам потрібен булочки, бо без булочок нам потрібен соус, нам потрібні огірки, помідори, цибуля, цукор і чіз, як кажуть. Є бікон. І бікон, це буде дуже багатий бургер з біконом. І сир потрібен. У нас же війна. У вас все є. І сир чеддер. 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 Чеддер синій, так. Ще у нас є молоко, у нас є вода, у нас є оцет яблучний, яйце, часник. Є браслетик з Андрійського спуску, так? Ні, з яйцем ми не будемо робити. А фарш? Фарш? А навіщо нам фарш? Яйце, ні? А це фарш з кого? За сорті, ага. Там всі добре заходили до нього. Добре. Там гості. Я сподіваюся, ви не доставали у вас пельмені, знаєш, коли кожну пельменьку відкриваєш. Да, я не знаю, я не казала. Так, з чого починаємо? Давай почнемо з того, що наріжемо цибулю. Спочатку, так як у нас одна сковорідка, ми зробимо карамелізовану цибулю. Прекрасно. Ми її чистимо і ріжемо просто кільцями. Кільцями. Кружечками. Спільними такими. Спільними, так. Не розрізаємо. Да. Але треба почистити ту штучку. Я трошечки зроблю крок вліво, бо я знаю, як я плачу. Розмовляєте. Сашко, ти був у Америці, правда? Так, я був в Америці. Ну, розкажи щось цікаве. Я другий в нашій родині, хто був в Америці. Перший мій дідусь був в Америці. Він моряк. І вони туди возили всякі штучки ще з Радянського Союзу в Америку. Він розповідав, був на прем'єрі фільму «Тарзан», ще тоді чорно-білий, ще тільки вийшов. І у нас тоді не було кінотеатру, де «Долбі», «Сураунд». І він каже, що вони є мови не знають, але просто були в шоці. Побачено. От, так що я друга людина в родині, яка була в Америці. Тобто дідусь туди щось відвозив, а ти щось привез? Да, він відвіз, я приїхав, забрав. Приїхав, забрав. Він каже, я положу там $10, ти приїдеш, я купив якісь яблучні акції, а ти приїдеш, а потім забереш. Приїхав, забрав 9. Отак, да? Да. Можна не товсто. Ну, це супер, да. Да, і так от. Його ж потім так ручками оп-оп-оп і розділити. Ми не будемо забігати наперед. Добре, поки що так. Ну, виходить непогано, виходить непогано. Взагалі, знаєш, я нікому не довіряю, коли готую. Бо магія не в продуктах, з яких готують, а хто готує.
Хто готує? Ну, тоді розумієш? передавай всі свої там, я не знаю, флюїди. Ти думаєш, це так працює, да? Я не знаю, зараз це перевіримо. Так не працює. Ні? Ну, давай, ми побачимо, як воно вийде. Ти колись так пробував? Ні. Ну, все. Бо всі рецепти, знаєш, кому я кажу, як я це все роблю, скажуть: "Ну, виходить не так. Щось каже не те, як ми в тебе їли одне, а ну ти ж дивишся зараз. Я дивлюсь. Ну все. Я дивлюсь. Ну, давай скоріше щось роби, бо починається. Все, все, вони готові. Я запалюю цю штучку. О, запалюю я її з міну з першого поверху. З погребу. З погребу, так. Да. У нього там дуже багатий погреб. Так. Дехто вважає, що там мухає просто. Давай, давай, щось роби. Роблю, роблю. Чекушка в погрібки. Ага, добре. Все, завели, функціон. Працює. Ні, зараз треба. Пішло, пішло. Так, так. Фрай. Так. І можна трішечки олії. Трішечки олії. Так от. Трішечки олії. Ти так. Плачеш? Та-да, все. Вона не треба. Плаче, коли я не треба. І ну, потім оці ж кружечки туди на олію і присипемо їх. Цукром. Так. Цукром, так? Да? Присипимо цукром і можна трошки... А їх не треба було розділяти? На кільця? Все, все, все. Я не лізу. Це все є кільця? Ні, так на... Ні, ми потім, одиначні, ми потім їх, коли кажуть. Будемо посипати вже... Вже посипати? Ну так, воно поки за... Так, по трошечку, так. І а там далі будемо дивитися. Так, я трішечки при цей тайбо прикручую. Все, процес пішов, так? Так, так, жариться. Так, розказуй, ти приїхав в Америку. Так, скільки бургерів ти з'їв? Не знаю, ми не рахували. Їх було багато, бо в Америці, як виявилося, ми шукали супчик, а супчиків там нема. Люди не їдять супчики. Я не знаю чому, що з ними не так. Ми знайшли якийсь суп, а це виявилося суп-пюре. І ага. Воно, знаєш, після камня в тебе в животі суп-пюре ніяк не допомагає. Ну, нам сказали, що є тітя Соня на Брайтон Біч, в неї є борщ. Ага. Так, я попереджую, це індукційна плита. Вона прям вона треба... дуже швидко. Так, перевертати? Ну, хай ще трошечки. Може ще? Хай ще. 100. Хай ще трошечки. 80. Давай, 80. Ну, ми були... Соня, то наша? Да, на Брайтон Біч. Поїхали на Брайтон Біч, туди випало трошки снігу, ми кидали сніжками по чайках. Ну, ми приїхали і ми йдемо по Брайтон, і за нами біжить мужик такий. Так, знаєш, доганяє. Це ж ви з Одеси? Ми, знаєш, да. Я однокласник Єні. Передавайте йому привіт. Ага. І ти такий, хорошо. Ну, він нас налякав дуже, знаєш. Ми приїхали в Нью-Йорк, і за нами біжить якийсь мужик. Ага. Ну, я скажу так, що Брайтон виглядає як привоз. Нас дуже здивувало. Ну, ми приїхали в Нью-Йорк, ну, Америка, все. І ти такий приїхав на Брайтон, типу, поїдьте, перевертаємо. А там... О, бачиш? Нічого страшного. А там просто привоз. Калюжі, пакети плавають у них, знаєш. І люди вдягнені ще як в 90-ті. І ми такі, а де вони беруть цей одяг? Ага. А ти йдеш по магазинам і бачиш, реально, там спортивні штани і туфлі. І як? Чого вони так? Ну так вони живуть. І там всі, знаєш, назви магазинів, все російська, українська мова. Нормально. Вже хай вже буде, як є. Це все добре. Тебе воно є така штучка, черпачок на ньому. Та я бачу, можна бачу, було. Але і воно не вміщується в цю кастрюлю. Можна було. Бачиш. Ну, процес пішов. Ти почав вже, да, казати? Да. Що в кінці ти скажеш, ні, ну такі собі смак. Це ж не я готував. Бач, ну можна було перевернути. Так от. І ми зайшли, коли думаємо, ну, Америка, Макдональдс, треба зайти в Мак. Ага. А в них Маки це ну просто, ну, це Г. Це, знаєш, забігаловка така на попісять. Люди туди ходять, попісять і бомжи там їдять. Тобто, як в нас, вони не виглядають так, там, Боже, там така брудна подлога. У нас ж це ресторан. А там... Приходиш, ні, як на свято, Макдональдс. Ціни, в принципі, такі, як і в нас. Але вони дуже злякалися, коли ти кажеш, можна нам, будь ласка, картоплю, ну, potato free. Ага. А free це означає безкоштовно. Це безкоштовно. І вони, типу, у нас нема free. Ну. Типа, не potato? Да. І ти такий, А виявляється, що та картопля, яку ми їмо по-селянськи, ага, в нас, яка з шкуркою, так, це в них вся картопля фрі. Оця соломка, вона в шкурці,
Це у них вся така картопля. А у них немає, як у нас? Просто... Ні-ні, ну, така длінненька і без шкурки. Так, без шкурки, так. Так, але вона називається французька, френч, потейто френч. Так, френч, так, я вчора собі виписувала. І це ти повинен, ти просиш, ну, типу, окей, потейто, давайте нам не фрі, заспокойтесь. Ага. І вони дають, а вона в шкурці. Не фрі, а хевмані. А ти такий, вон чого, це ж ми ж... А виявляється, що якщо хочеш без шкурки, то це френч. Бо французи люблять без шкурки, американці їдять. А вони, коли до нас приїхали, сказали, що це по-селянськи. Ти розумієш, який хід? Вони просто нас розвели. Картоплі по-селянськи не існує. Насправді, це все. Це у нас невероятно, но факт. Так. Картоплі по-селянськи не існує. Не існує. Є просто картопля і френч. І френч. І оце ми вже це як чистим вдома, це ми вже такі афренчуємо трошки. Афренчуємо, да. Афренчуємо. Американці думають, навіщо витрачати час, оце чистити і що це, ніхто. Ви що, французи? Ну, це така була несподіванка, що якщо хочеш без шкурки, то... То френч. То френч. То їдь у Францію і їж без шкурки. Так. Так, а що з луком? З ним поки все добре. З ним поки все добре. Може трошки присолить? Трошки зробимо, знаєш, солодко-солоний смак. І можна вже робити котлетки, поки лук смажиться. Ні, можна вже робити... Бачиш, я в одному американському кіно, кінокомедії такої класної, бачив, що не треба солити просто солонки. Треба, як то рука, то проводник, шеф-кухара. Треба трошечки. Все-таки, коли вип'єш, да, перед ефіром, воно якось і краще. Легше йде. Да, все виходить набагато краще. Ну і тебе ж картопля, бачиш, про Францію пішла, як по маслу, по-французькому. Можна ще цукру, можна ще трохи. Ще можна цукру? Да. Можна ще цукру. Можна надавити, поки чесничка почистить, і туди давануть один, якщо є давілка чесникова, в фарш. Є ось ручка. Одна і друга. Да. А і ніж. Ти до їжі не торкаєшся, так? Да? Такі у вас правила життя. Ні, я іноді торкаюсь. Ну так, коли, можна, знаєш, там коли їси, да? Перегорнути. Так, це чесничок, туди його можна надавити, так. Да. Розумієш, я хоча б тут відпочиваю від... Куховарство. Так, я зрозумів. Воно ж воно зараз не погоріло. Так, можна перегортати його. Перегортати? Дай мені, а я перегорну, а ти ріж. Ну, розкажи щодо гамбургерів, якщо ми їх готуємо. Який найсмачніший і якийсь несподіваний ти їв? Може, там щось цікаве? Я їв бургер без булки. В салаті? Так. У мене мама просто... дитинця такий бургер робить, котлети називається. Ні, він просто замість булки загорнутий, як в капусту. Ага. Тобто він в капусті, її там з сиром, все як бургер, тільки без булочок. Типа фітнес-варіант? Фітнес, так. Достатньо? Так. Такий фітнес-варіант для... Ти знаєш, бо ми заселилися тільки в готель, і ми жили на Манхеттені. Нічого собі! На Манхеттені, так. Заселилися в готель, а там в ліфті ми забігли, швидко кинули речі і... Перша година ночі, звичайно, треба побачити Таймсквер. Що ще робити у першій годині ночі? Все, ми кинули, забігаємо в ліфт, а ми там ще мій друг, він такий побільше, ніж я, ну трошки менше, але такий. Ага. І ми бородаті в спортивних адідасовських костюмах. Ну, приїхали ж в Америку. А там ліфт, панель така, вона як зеркальна, і на ній цифри намальовані. І ми думали, що вона, ну це ж Америка, що вона як, знаєш, як на екрані, тач, да, сенсорна панель. Ми забігаємо в ліфт, він відчиняється. І ми давай наводити по сенсору, а він не їде. Ми починаємо згадувати всі матюки, які знаємо, просто такі, та що, і все це вводимо, ніяк. І потім розуміємо, що клітинки, які всередині, що це просто кнопки, а це не сенсори, просто на цих екранчиках світяться цифри, а кнопки – це оці квадратики посередині, і ти просто нажимаєш кнопку, яка сходиться, все дуже просто, і ти чук, ліфт зачиняється, і ми повертаємося, і розуміємо, знаєш, коли погляд такий на спині, що в кутку ліфта стоїть така дівчинка років 20, блондинка з чемоданчиком, і просто на це все дивиться, як два тіпа матюкаються і шукають, і не може зрозуміти, як ліфтом користуватись. І вона дивиться на нас отак прилякана, і мій друг, не знаю, звідки в нього в голові такий ребус, він просто до неї повертається і каже, I'm a Serbian футболіст. Вона така, окей.
Я кажу, а що Сербія? Він каже, ну ми в спортивних костюмах. Я думаю, сказати українці, вона подумає, що українці тупі. Серби, хай будуть, каже, я скажу, що ми серби. Так, ми вибачаємося за хлопців. Вони комедіанти, вони можуть так з сербами, з чим. Так, я виключу. Вимкну. Вимкну. Давай нам тарілочку. Так, дивись, далі ми робимо котлетку. У нас будуть багаті бургери, будуть з біконом. Значить, ми, диви, що робимо. Оце все змішать з, да, отак, просто отак, да, да, змішать. Так, ну, мабуть, справді треба яйце, бо воно може трошки розпастися. Да, давай одне яйце туди додамо. І я, знаєш, про що? Може є борошно трошки туди. Є борошно. Ложечко. Є борошно. У нас є борошно, це як біля айфону щось. Є борошно. Є борошно. А ми нещодавно готували банош. І коли я питала, що у нас сьогодні є, Сашко казав, є банош. Є банош. Ну, непогано. Старінна, тож у нас було колись Comedy.ua, у нас була така мініатюра про Західну Україну. Коли дитинка приходить до магазину, до лабазу, каже, здравствуйте, є батон? Каже, є. Є булки? Є. Є водка? Є. Дайте ви. А батько є? Є батько, йди. Я один не думав, що у вас така передача, да. Комедійна. Є булки, є батько, що? І це, значить, яєчки, трошки борошна. Борошна є. Ти ж готуєш, так? Так, я постійно готую, все готую. Можу готувати все, окрім солодкого, бо я солодке не їм. Я готую те, що я люблю. Так, ставив, вийшов. Чого це ти не їш цей солодкий? А мені не подобається воно. О, Боже мій. Я можу, знаєш, там раз в місяць з'їсти, я люблю чізкейки, це от моя слабкість. Коли воно сире і солодке. Але ти не навчився їх робити ще, так? Ні, я подивився, скільки туди всього треба, воно дуже таке боляче. Боляче по грошам, да, його готувати. Тому, і по нервам. Тому я готую... По вазі по місту мене, як кажуть іноді. Так, ну виходить, не, начебто непогано. Ну, тобі ну, одне яйце, мабуть, було багато так, на таку. Ну, пів яйця кури не придумали. Ну, знаєш, як в магазині, пів булочки, чого? Пів яйця. Пів яйця, така маленька курочка вона несе. А є, до речі, знаєш курочки, які є. Ці, як вони називаються? Бойлер, це це які теплу воду. Теплу воду, так, які бачать вінника і дають теплу воду, так, це ці бойлерні курочки. Бойлерні курочки. Вони теплі яйця. І в них маленькі яєчка. Так. І ці ще є, курочки, в яких лиса шия. І в них... Теж, да, невеличкі, здається. А може ні. Я вас перевіряю зараз, наскільки ви знаєте яєчка і курочки. А тобто ти прям все знаєш про яєчка і про курочок, так? Так. Ні, ну, я ж виріс в ліхі 90-ті, у нас був інкубатор вдома. І ми з батьком вирішили займатися курочками. Розводити курочок. Розводити курочок, так. Да. І це, знаєш, це така, він був... якогось пластика, що десь його батя десь знайшов, і там вони самі перегорталися, там температура, і ти кожне яєчко тобі приносять, і ти должен перевірити, знаєш, така коробочка, там дробиш дірочку, лампочку ставиш яєчко, і дивишся на яєчко, чи є там зародиш. Там така чорна цяточка. Якщо його нема, це яєчко можна жарити, а це от інкубатор ждеш, мені здається, скільки ми чекали, 36 чи 37 днів, і в тебе вже маленькі курочки. Про інкубатор. Ти розповідаєш от просто зараз, скільки там треба, скільки днів. 40 днів у мене сусід 23 лютого зрозумів, що за день до цього він хотів вивезти 40 яєць в інкубатор до села. І не вивез, бо почалося. Що він робив? Він перші 40 днів сидів як квочка от біля інкубатору. Він просто прокинувся там у четвертій, у п'ятій, що скільки треба, і підрегулював там щось. 40 днів, потім вийшов, так, раділа. Так, далі, дивись, що ми робимо. Убирай це. Це обираєш. Це обираєш. Ставиш, береш оцю штучку. Микать? Давай. Ні, диви, що ми робимо. У нас же є... Його, мабуть, можна порізати. Так, можна. Знаєш, знаєш? Все спортом. Так.
Диви. Дай мені досточку. Давай, я зроблю сам. Це я зроблю сам. Будь ласка. Слухай, да не вопрос. Будь ласка, ламаємо диви. Формат. А ну. Диви, робимо оцю штучку, щоб зверху ми поклали форму, яку будемо складувати бургер, бо потім ми їх не загорнемо. І ставимо зверху форму для бургера, щоб потім, я коли зрозумію. Ми знімемо, ми їх щік. Ну, давай вже цього, бо він буде сумувати, якщо його залишить самого. І зверху ставимо форму, і у нас бачу. Вийде... А його у нас це флаг треба буде... Британії. Флаг Британії. Барюсік? Да. Надаємо тебе. Бачиш, це потім маленьке звірятко загортає да, фарш у бікон. Да. Тобто його треба на сковорідочку? Ну, потім, так. Да. От так. І тепер форму фарш. Слухай, а ми ж теж готувалися. Ми читали, що американці додають у фарш крекери солені. Я не знаю, де ви це знаходите. Я не знаю. Ти знаєш, в нас наші українці вигадали, ми додали вже борошно, і тому вони легко замінять крекери. Наші українці придумали борошно, тому я не знаю. Ні, ну знаєш, там ще бабуся додають хліб, який в молоці, і з ним, так, можна. Так, я запрошую. Так, сюди і викладаємо форму. Це знаєш, як мій знайомий писав заклинання. Каже, так, треба коготь ворона, шелуха ящериці, волос ведьми. Но если этого ничего нет, можно заменить пищевой содой. Прекрасно. Так и у нас, в принципе, зараз выйдет вот все такая одна котлетка. У нас есть крекер, у нас есть там чесник, но борошно. Ну, ты знаешь, взагалі можно робити, я роблю, якщо на пищевую пленку, ага. Це ти викладуєш, і потім зверху, і морозильничок, щоб вона не розтікалася. А, була формочка, да, так? Да, ну, да. Нічого, ми готуємо не вдома, тому так. Буде тому, да. Так, нагадую, що ми кладемо по рецепту Сашка, кладемо спочатку бікон, робимо отак, його британський зірочки. Прапор, так. Потім цю, як його, формочку, фарші. Вибачте, я зробив маленьку помилку, треба її було змастити мукою. Олією. А може ні, бо лучше мукою, олією, або зараз прилипне, я знаю. Ну нічого, я вже, я це передбачив, я відчуваю, що зараз прилипне. Тому ти посміхаєшся, так? Тому я кажу, що треба було, було трошки прилипне. Коли Сашко залітав до ефіру за 5 хвилин, ми сказали, що я ж буду готувати. Ні, ми будемо готувати. А, ну зрозуміло, у вас нічого не вийде. Отже, ми отак, так, ну що, я пробую, так? Так, звичайно. Знаєш, повинен бути звук. Бачиш. Отакий, так, звук повинен бути. Добрий вечір. Ми з України, бачите? Так, давай. Бачиш? Да, ну, є відчуття, що вийшло багато. Багато? Ну, я можу відрізати. Трошки, да, знять от сантиметр, да. Бачите? Бо... Ну, я не знаю, як він це зараз буде робити, але диви, що робить. Лянь. Форма була зайва, да? Ви відчуваєте? Вообще. Можна було без неї. Але зараз я сформую заново. Так. Диви. Так, поки він формує, розкажи, у тебе є сім'я, як так, знаю, мене у тебе сім'я. Є жінка, у тебе мене є дитина. Син, да. І вони зараз не вдома. Вони зараз за кордоном. Так, і оці... Я ще в березні їх відправив, бо дуже за них хвилювався, я кажу, їй. Те. Я кажу, ми будемо з тобою, ми тут залишимося. Боже, все буде добре. Кажу, да, можливо. Кажу, а якщо мене в армію заберуть? Кажу, ніхто ж не знає. Ага. Сьогодні не забрали, завтра заберуть. Ми про це не подумали. Кажу, ну от, їдьте, кажу, мені так буде спокійніше, і вам буде спокійніше. У них все добре. У них все добре? У них все добре. От вони поїхали. А для себе ти готуєш? Постійно. Я взагалі до цього готував, і зараз продовжу. Тоді було для кого готувати? Так. Тобто пельмешки і бутерброди? Я за 4 місяці війни один раз варив собі пельмені. Один раз, так, да, загортаємо. Раз, так. А ви з іншої часті голодуєш, так? Да, да. Один раз пельмешки були. Ні, ну диви, я собі борщ варив супи різні, самсу собі робив нещодавно, плов. Так, я вмикаю, плов, боже, борщ, плов. Потім на пательні. І оцим, де ти загорнув, вниз, да, щоб воно піджарилось і закріпило. Я зрозумів. Ну що? Маслечка, да? Вот, не у нас просто. Трошки, да. Олеечки. Угу. Так, трешечки. Оп. Давай. Угу. Ага. Угу. Вот цією штукою вниз. Вот цією штукою вниз. Ну, давай.
О, прекрасно. Воно, да. У нас немає кришечки, тому ми накриваємо дощечкою. Все, хай воно, так. Хай воно жариться, тепер можна порізати сир, ну, знаєш, таку от, як він є, і так... Скибочку. Скибочку, так, квадратну таку. І у нас круже... немає кришечки, але пару... у нас є досточка. Пару кружечків помідорів. Скибочку, так? Так. І... як то кажуть, кухарі слайсиками. Огірки у вас же є, так? Да? Є. Да. Огірки, помідори, салат. Супер. Так, тобто ти розказав про свої геніальні рецепти, що ти ставив. Я, знаєш, дуже люблю, є в магазинах, продається така штучка, анчоуси заморожені в пакетах. Я собі купив маленьку таку фритюрницю, і ти, вони такі, знаєш, де люди платять в магазинах там, за оцю маленьку таку дольку там, по 150. Так. Один, два. Один. Один. Ну, можна, давай два, у нас буде такі, да, буде побагато. Тільки тренувався. Тримай його. Поверни. Я підкармлюю оператора, знаєш? Дякую. Дякую. Олександр, поверніть, будь ласка, кришку так. На місце. Ні, я не можу повернути кришку на місце. Давайте ми, Леночка, а будь ласка, ще одну досточку. У нас є Леночка. Є, так, у нас є. В неї є все, що є. Спеціально навчена людина, так? Вона прийшла сьогодні з борошном і зараз дістане із свого магічного рюкзака. Я почула нотки трошки, знаєш, завість. Ну так, так. Такий чеддер, мабуть, десь 5-6 років він утримався десь у боці, да. Це я вже браконьяк. Дай йому трошки маленький шматочок, бо зараз я просто скажу їм, відчуваю цю енергетику. Може це не той сир, може у вас сир не тієї конструкції. Треба людині пробу зняти. Так, давай поговоримо про волонтерство. Ти ж зараз активно займаєшся новою діяльністю. Так, да. Він. Він. Я дико звиняюсь, а я не повинна їсти сир? Їж. Дуже дякую. Просто коли вона їсть, вона мовчить. Ні-ні-ні, давай, діяльність. Ну от, ми прибули в Чернівці. Я відвіз своїх через кордон в Румунію. Угу. Так, ми тут. А там що приїхав? Починаємо. А я колись працював в театрі в Чернівцях, до речі, звідки в мене там знайомі. І приїхав мій коріш теж з Києва, і він каже, треба щось зробити, війна. Що ми? І що ми зробили перше, ну, після Києва? Треба зробити бомбосховище. Де у вас в Чернівцях бомбосховище? А не де нема, там всі такі ще, знаєш, трошки на розслабоні. І ми знайшли там чувака недобудований центр, у нього в підвалі. Натаскали мішки з піском, поставили лавочки, оббили лавочки, щоб люди сиділи. Все, тут у нас буде гуманітарка. Все вже з цим дядьком, він такий бізнесмен. Давайте, пацани, все там. Наклейки, бомбосховище по місту, стрілочки. Що ти думаєш, туди ніхто не ходив? Повітряна, да, тривога, всі. Що, жодного разу? Вибачте, будь ласка, можна я його перегорожу? Так, давай, давай пере... Ні, відходь. Я? Бо може плюхнути. Оп. Ой, хорошо. Так, може трошки додати жару? Так. Так. Давайте, на сто. Плісніть на камні, як кажуть. Є сир, є помідорки, є огірочок. Огірочок, знаєш, як ми поріжемо? Не кружочками, а от такими, знаєш, як... слайсиками? Теж слайсиками. Да. Щоб були подовше такі. Не так я хотів, но... Не так як? От так? Вже пізно, ти його от розрізав, так? Ти у його розрізав навпіл. Диви. Так, я дай йому досточку. Дай. Я думав, поняв. Просто зрізаєш, і як ковбаса, що була длінніша, знаєш, як ріжуть? Отак, трошечки. Треба під так. Вивчаємо українську мову. Ти дуже погано. Ні, знаєш, я просто... З тобою виліз. Я давно не спілкувався з людьми. І не розказував, як треба нарізати огірки? Треба нарізати, так. Отак? О, отак. Тож треба було сказати, як нарізали ковбасу. Це воно, так, я все-таки сказав. Я ненавиджу так нарізати ковбасу. Бо ти не вмієш. Я лівша. Так, а як це відноситься до нарізання ковбаси? Це взагалі до всього відноситься, скажи. Так. Так, у лівшей антилогіка у всьому. Я навіть розвертаюся якось нелогічно. Як ти дожила до сюди? До сюди? До сюди. Як ти до сюди дожила? Він мене водить. Ти теж хочеш спитати? Що ти піднімаєш руку? Так, ну що, у нас мажеться. Огірки нарізали, помідори нарізали, сир нарізали. Ні, нормально.
Хай смажиться, бо він такий буде товстий, хай просто смажиться. Ну, в принципі, все готово. Є салат. Все готово. Все готово, ми чекаємо, поки... Може, слушай, може трошечки водички туди? Ні? Так, трошки. Ні? Давай, ну диви, ти ж... Може знову перегорнути? Так, давай, перегорнути. Воно товстеньке і таке буде. Так, відходь. Так, то про волонтерство ти розказав. Ні, так я не розказав ще, слухай. Ми зробили, зробили там бомбосховище, до них не ходив. Але ми почали збирати там гуманітарку, там розвозити кому треба. Познайомився з пастором церкви місцевої. Ми возили дітей, жінок на кордон з Чернівців, просто своїми машинами, за свій кошт, на своєму бензині. Просто возили на кордон, хто хотів поїхати. Отак. Прикрутити? Я не знаю, 100. Там хтось звідси стукає. Що ти скажеш? Хай 100 нехай буде? Так. Да. Бекон буде хрустким. Ну, таким, так, да, нормально. Або ні. Або ні буде бекон, так. Ну, у нас є ще фарш, бекон можна буде зняти. Щось воно. Ну, давай будемо його, от, знаєш, будемо його крутити, щоб воно не згоріло. Що, ми встигаємо? Ми? Ну, так, встигаємо. Okay, добре. І ось я там побув в Чернівцях, а там, ну, ти розумієш, що, слава Богу, там нічого такого не відбувається, там все тихо, мирно, і вирішив повертатися в Київ. Теж загрузив собі машину всіми продуктами, повернувся в Київ, а мого товариша, в нього бусик. І ми сформували пакети і поїхали по цим Макарів, Буча, просто заїжджали в хати і давали там. Хто є, отак роздавали. Що далі? Треба щось зробити далі. Ага. І ми ще зробили з пацанами стріми, там збирали гроші. Ми назбирали там перший раз 35, зараз усе зібрали ще 70, ну 100 тисяч десь ми зібрали разом. І от ми сьогодні-завтра купимо 10 броніків, ще відправимо пацанам туди. На, клас! Я, здається, на південний напрямок туди. Тобі вподобайки, бачиш? Так. Да. І ось Ліга сміху во главі з Чевуріним. Ми їздимо, так, як бригада. Розгрібаємо завали, все, що там ці всі російські освободителі наробили. Освобождають? Да, спочатку починали, просто там знайшли главу адміністрації району. І з ним вийшли на зв'язок і їздили там в школі, вікна вставляли, там криші, прибирали, носили меблі. А зараз їздимо просто по домам і там розгрібаємо кирпичі, стіни, все там. Якось робимо. Бо людям сказали, в яких будинок, знаєш, ми бачили будинок, в якому залишилась просто драбина на другий поверх, а навколо нічого нема, просто одна залізна драбина, все. І там один мужичок, а все, це все така каша з кирпичей, з усього, все, ага, що було, це просто така каша. Але драбина стоїть. Але, да. І один мужичок там, це все так, знаєш. Так. Дуже сумно прибирає. Ми такі, о, ми до вас поможемо. Ну, давайте. І ми там все це во дворі у них прибрали, він потім піднімає голову. О, так це ж ви. О, давай нам показують фотки, який будинок був, як тут в нього, які в нього були плани. Ну, в общем, зараз людям сказали, що вони прибирають до фундамента. І їм будуть робити модульні будиночки на цьому місці, поки тимчасово. А оці, які привозять? Да. Які вже встановили десь там в Гостомелі, в Бородянці? І оце людям, в яких залишився тільки фундамент, де будинок вже не можна ремонтувати, все під знос, оце ми все зносимо, все це вивозимо. І отам будуть у них ставити модульні будиночки. Ну от такою справою займаємося. Це дуже круто. Дуже болить спина після цього, звичайно, але... Душа радіє. Ти знаєш, от приїхали, були в людей, нічого не залишилося, але накрили таку стіл. Давайте, хлопці, вас погодуємо. Та ви тут, знаєш, вона там наварила каші, солянки, нажарила кабачків, салат такий, салат цей, усе ще черешні вам. Боже, напекла булочки. Ми кажемо, що ви робите? Ми це все, давайте. А може будете... По чуть-чуть? Ви ж за кермом. Ну, як це, таку роботу робите? І, ну, все-таки наші люди, у них будинку нема, нічого нема. Вони стіл накрили, поляна. І знаєш, що приємно, в кожному селі, де не буваємо, завжди знаходиться якась бабушка, яка йде тут така. Хлопці, а будете компот? Просто, знаєш, не звідки якась бабуся просто приносить пару бутлів компота. Слухай, так ви так не схуднете. Не схуднемо, так, я це вже зрозумів.
Я завжди кажу такі, про такі випадки, як українці, такі українці, так? Так, да, так. Да. В них будинку немає, а вони дістають. Ну ти знаєш що, в нашій країні їжі всегда, завжди було багато. Ну, знаєш, просто ворона горіх пустила, він вже виріс. Плюнув абрікоса. Ну, родюча земля. Так, завжди. Так, а наші жінки в селах, вони зроблять... того ж горіху, який впав. Що, збираємо? Бо я чую, що вона вже... Ні-ні-ні, ще перевертає, ще перевертає. У нас просто не так багато часу залишилось. Вибач, да, зараз ми все стигнемо. Ми стигнемо. Значить, диви, мажемо в нас низ. Що у нас є з соусу? Ви казали, є якісь соуси. Слухай, у мене там є. Є соус, є кетчуп, є... Гірчиця. Хочеш, як у 9 ярдів, так? Кіно, можу покласти майонез, але ти повинен будеш мене вбити, так, відрізати ноги. Давай, трошки гірчиці. Трошки гірчиці. Гірчиця. Є сметана, є майонез, є кетчуп і гірчиця. Я дуже за вас на радий. На булочку. Трошечки. Трошечки. Отак, так. Да. Супер. Що ще? Розмазуємо. Спочатку його треба розмазати, а потім ми туди мазнемо трошечки кетчупа. Ага. Трошечки кетчупа. Що це ви? Знаєш, я б ще що зробив, але ти зараз зайнятий. Що, давай, я є. Отак його взяти, у вас там є вилочка і цією штучкою, так на бочочок, щоб, ну, давай. Щоб підсмажився бочочок. Зрозуміла, давай. Оп. І я зараз це візьму. Оп. Трошечки кетчупа. Так ти хочеш, щоб я потримала, так? Щоб, да. Щоб воно не розпалось. Да, ні, воно вже засмажилось, не розпадеться. Розмажеться, це нормально. Отак, да. О, пішло. Так, є. Пішов процес. Так. Що ще? Я дивлюсь, що можемо положити далі. Салат давай, у нас давай є. Ми ставимо помідорку оцю сюди. Одну, дві. Давай дві. Давай дві. Тому потім треба буде ще, мабуть. Отак. Лучка. Трошечки. Ще раз скажу тобі, що у нас є салат, я про нього завжди кажу, а ти його не береш. Отак, знаєш, по всьому периметру його розтягнути. Ставимо салат. Дуже дякую. Салат. Ставимо туди салат. Бо салат мені заплатив. Салат. Салат. Давай, у нас сир є, ставимо один сирок. Один сирок. І чекаємо, поки доїде до нас котлетка. Котлета? Вона плюнула на мене. Плюнула. Я вважаю, що вона вже може їхати. Ні, ще трошки. Ти подиви на нього. Як каже мій чоловік, гаряче сирим не буває. То казала колись мені одна бабуся. Ну, бачиш, тобі бабуся, мені колишня. Чоловік. Він так всіх колишніх називає, да? Так. А бабуся така, знаєш, як... кривенька така була. Ж як Галкін, він всіх колишніх бабуся називає. Бабуся. Була в мене одна бабуся, да. Так от, про що ми? Про що ми? Так, про волонтерство ти розказав. Так. Що, переоцінка цінностей у тебе якась, ти знаєш, произошла? Я зрозумів, що багато речей не потрібні в житті. Бо ми коли збиралися, у нас все вийшло дуже спонтанно. Ми такі, все, їдемо. Прийшли додому з бомбосховища, там перевдягтись, поїсти. Це такі з речі, я кажу, все, поїхали. 11-та, туди їхати там 600 км. Головне, до ночі з Києва виберемося, а там далі вже будемо бачити. Все, поїхали. Ой, треба щось брати. Начала, я кажу, диви, слухай, давай беремо малому речі, там собі що перевдягтись. Повір, якщо все буде добре, ми собі все купимо. Якщо все буде погане, то воно нам не треба, кажу. Воно ніяк. Все, кажу, все кидаємо, все їдемо. Все, і ми так швидко сіли. Ти розумієш, що насправді багато речей тобі взагалі не потрібні. От просто. Так само, як все спілкуємося з людьми, яких там розчищаємо, як російським солдатам не потрібні бази від електрочайників. Так, вони забирають. Вони забирають просто. Ще трошки, будь ласка, це заради мене. Добре, може трошки додати? Так, додай. Тоді буде це вже 15 секунд. Знаєш, що саме головне? Люди спостерігають, що де пластиковий чайник, вони їх взагалі не трогають, залишають, не беруть. Ага. А оці залізні є, вони беруть зверх. А в цю підставку залишають. Ну, думають, ну він вже залізний, його на плиту можна там все. Ну нехай вони поставлять на плиту. Роботи-пилососи взагалі для людей, вони думали, що це віси. Типа, це ми не будемо чіпати, не віше нам віси, я так бачу, що я жирний, знаєш. Ну, вони дивні люди. Так. Не підходь сюди, так. Я так. Зрозуміла. Ну що? Що ти скажеш? Поїхав, так? Ти б ще, так, його? Я б ще трошечки. Ну, давайте, 37 секунд. Добре. 37 секунд. Потім ми... А потім давайте ще поставимо
гірка, тільки сирок, щоб був під сирок. Під сирок. Сирок. Під сирок. Два гірка. Сирок. Під сирок. От сирок. Сирок, знаєш чого? Котлетка, коли в нього ляже, він так розтане, да, звичайно. І зверху ми ще покладемо. Так. 37 секунд пройшло. А це наш хранитель часу, да? Хранитель часу. Знаєш, це людина, яка каже, коли вже 12-та ночі, ви ще тут і кажете, ну все, до завтра. Він каже, ні-ні, вже сьогодні. До сьогодні. Це саме ця людина. Ні, ні, я не нормальна людина. Ну дай, гляну на неї. Давай. Тільки не дуже... Ну давайте. На свій страх і риск? Да. Зверху сирок. Давай, одразу. Оп! Оп! Оп, я вимикаю. Оп. І? Сирок, огірок, ще от лучка. Лучка. От одну таку штучку, кружечок. Кружечок, кружечок лучка. Чик, огірок і булочки зверху накриваємо. Оп. Булочкою. Оп. Оп. І що, треба його якось? Так? Ні, ну трошечки. Так не треба. Ну потім їх розрізають, і ти береш половиночку і бери їси. Тарілочку. Бо це, знаєш, такі, це такі бургери. Дивіться, це гамбургер. Це все понятно, що там. Там у нас булка, лук, огірок, сир, чеддер, котлета, ще раз булка і подача до нашого гостя Олександра. Треба розрізати, так? Ну, ні, ну. Треба, ні треба. Ну це, знаєш, це треба розріз. Це такий бургер, такий, знаєш, який розриває лице. Так. Можна ще салату, його називають. Один листочок салату можна ще. І ще листочок салату. Дуже дякую, що ти береш салат. Я дуже вдячна тобі. Куштуй, пробуй. А я думав, ви будете куштувати. Ні, ти. А може дати тобі ніж? А мені страшно. А поки, поки Олександр ніж пробує, я передаю вам ніж. О, понеслась, ножі вже полетіли. Давай. Це було «Їдім не дома». Потримати? Ми сьогодні делали американський гамбургер з прекрасним гостем. Пробуйте делать у себя где угодно, в Америке, Румынии, Венгрии, потому что мы здесь готовим для вас, чтобы вы там готовили для них. Это было «Едим не дома», и мы... Євгенія, Олександр і Олександр. І Олександр, да. Да. Все, продовжуємо далі. Бомбарбі, евакуація. Поїхали.